Понеділок, 6 липня, в ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Маска на підборідді чи у сумці? Дніпряни ігнорують карантин і не бояться штрафу у 17 тисяч гривень. Чому так? Журналісти «Деталі» вирушили в рейд міським транспортом. Пологи попри протипоказання. В лікарні Мечникова рятують надважких пацієнток, які шанс завагітніти ставлять вище за власне життя. Археологічна знахідка. Вчені розкопали перше місто на Дніпрі, яке вважали давно втраченим. Доба без нових хворих на ковід. На Дніпропетровщині залишається 1115 підтверджених випадків коронавірусу. Найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Із початку епідемії в регіоні одужали 975 жителів, 23 пацієнти померли. Тим часом загальна кількість хворих в Україні зросла до 49 тисяч. За добу виявили 543 нові випадки. На сьогоднішній день 21 лікарні очікують на свій результат дві особи, а також вже отримано 221 негативний результат. Жоден з пацієнтів не підключений до апарату штучної вентиляції легень. На вході наділи маску, у салоні зняли. Так деякі пасажири дотримуються правил карантину у громадському транспорті. Дніпрян не лякає і штраф у 17 тисяч гривень. Чому так та хто повинен за цим стежити? Деталі пішли у рейд. Парус 2 – тупик громадського транспорту. Година пік. Тут черги і на тролейбус, і на маршрутки. На зупинках більшість пасажирів без масок, а одягають їх лише тоді, коли заходять до салону. А це Лівобережний 2, 9 ранку. На зупинці нелюдно, пасажири також без масок. А от у салон 124-ї більшість заходить із ними. До салону без маски пускають у 119-й маршрутці. На Перемозі. Тут спринтер забитий стоячими. У 205-й маршрутці з Новомосковська зайняті майже всі сидячі місця. У масках лише восьмеро із близько 30-х. Із них більшість – пенсіонери. Маска на підборідді, в руках чи у сумці. Так деякі дніпряни намагаються перехитрити правила карантину. От у мене є маска. Як тільки зайду, одягну, все в порядку. Дезінфектор, все є. Я не можу. У мене то давлення, то алергія, воно все змішується. Звісно, в зв'язку з цим можу потеряти знання. Деяких водії громадського транспорту ловлять на гарячому. Надіваємо її, на второе забираємо. Та устежити за всіма неможливо, каже водій 120-го маршруту Олег. Не всі придержуються, звісно, але є. Ви якось робите зауваження, може, щось? Яким ділом, хто розуміє, та так більшість не розуміє. Кондуктори розповідають, пасажири одягають маску здебільшого вже у салоні. Особливо бабушки в такому возрасті. Молодіж вся в масках ходить, а бабушки все время забувають. Я потеряла тільки що кошелек і маску вместе. У мене ні копійки не осталось і нету маски. У поліції кажуть, простежити за кожним, хто заходить до громадського транспорту без маски, не можуть. Не вистачає патрульних. Наразі більшість такого поточного контролю все ж таки на плечах водіїв. Мабуть, вони повинні бачити, які кількості, як до них в салон заходять пасажири. Також здійснюється контроль під час патрулювання поліцейськими. Ну або можна в якості рейдів. Тим часом штрафи за недотримання карантину залишаються без змін – від 17 тисяч гривень. Лише за минулий тиждень виписали 6 протоколів порушникам. Наталія Пономаренко, Євген Лопатніченко та Андрій Миронюк. Деталі. Три людини потонули на Дніпропетровщині за останній тиждень. Так, у Кам'янському на місцевому пляжі на дно пішов чоловік. У Кривому Розі на воді загинула дитина. А в Новомиколаївці місцевий житель пішов купатися на кар'єрі і зник. Водолази обстежили дно, проте тіло потонулого досі не знайшли. Рятувальники кажуть, щотижня смертей на річках та озерах більшає. Нашим підрозділом були розгорнуті пошуки зниклого, на жаль, глибини, які є в цьому кар'єрі, вони перевищують наші можливості. Тому ми протягом 1 та 2 липня пошуки були організовані, тіло було не виявлене. Тому далі, як кажуть, ждемо, поки тіло саме вспливе.
Як правильно накласти джгут і зупинити кровотечу, коли лік іде на хвилини? У Дніпрі госпітальєри навчали водіїв міського транспорту надавати домедичну допомогу. Такі вміння, кажуть інструктори, врятують чиєсь життя під час аварії. На занятті побувала і наша Айміна Арнаут. Найвинніше, так? Це та річ, якою ми будемо його закінчити. Всередині проходить стропа. Вона пришита в кінець турнікету. Інструктор Артем у ролі потерпілого. У нього травмована ліва рука. Чоловік стікає кров'ю. Отак поранено пенсію. Так, максимально. Тепер закручуємо. Показуємо фіксацію ще. Фіксуємо. Тепер витяжні фіксатори. Літнички. Лілія працює водійкою тролейбуса вже 28 років. За весь час роботи жінка жодного разу не потрапляла в аварію. Однак, каже, бачила їх чимало. Дівчинка попала під машину, у неї був відкритий перелом обох ног. Це найстрашніше, що я бачила. За всю довгу роботу я повидала немало на дорогах травм. Тому такі тренінги – це дуже важливо. Під час ДТП, кажуть госпітальєри, спершу треба визначити, чи є у людини кровотеча. Ситуація критична, коли кров б'є фонтаном або пляма на одязі постійно збільшується. А також, якщо потерпілий лежить у калюжі з неї чи має переламані кінцівки. Тоді на порятунок життя є кілька хвилин. Людина без дихання може прожити 5-7 хвилин приблизно. Але якщо в неї критична кровотеча, коли з артерії фонтаном б'є кров, тобто артерія в нас уражена, людина може померти буквально за хвилину або за три. Тому треба якнайшвидше накласти джгут або турнікет, потім викликати швидку і не чіпати потерпілого. У ДПО розповідають, тролейбуси в аварії потрапляють вкрай рідко. Однак такі знання дуже цінні. Конечно, актуально. Если мы являемся участниками дорожного движения, то в нынешних условиях, когда скопление транспорта, когда не все участники дорожного движения соблюдают на сегодняшний день правила, то, естественно, троллейбус попадает в дорожно-транспортное. І з початку року у Дніпрі за участі громадського транспорту сталося 27 аварій. Айміна Арнаут, Микола Шараєвський. Деталі. Сучасне обладнання для порятунку життів. У лікарні екстреної медичної допомоги незабаром буде відділення політравми, травматологія, а ще працюватиме новітній ангіограф. На верхніх поверхах стаціонар, лікуватися там зможуть одночасно до 200 людей. Гроші на ремонт взяли у банку реконструкції та розвитку, а деяке медобладнання закупили з міського бюджету. Помещения выстроены в определенной последовательности. То, что маршрутизация пациентов продумана до мелочей. Плюс это будет новое техническое оборудование, новое медицинское оборудование. То есть это будет все отделение нового современного европейского уровня. На базі лікарні екстреної допомоги зараз 77 швидких. Майже у кожній є дефібрилятори, кардіомонітори та апарати ШВЛ. Это автомобили современнейшие, которые оборудованы новым оборудованием импортного производства, американского, японского, германского, Швеции. Это инфузоматы, это ИВЛ, что немаловажно на сегодняшний день, автомобили оборудованы. В данном автомобиле находятся воротники шанса. Інтим на додачу до релаксу. У Кривому Розі викрили два борделі. Вони працювали під виглядом масажних салонів. Поліція також затримала жінку, яка знімала вдома порно. Відео вона поширювала через інтернет. Ризикують життям заради життя. До пологового відділення Мечникова надійшло декілька надскладних пацієнток. Попри те, що народжувати їм було протипоказано, нині вони при надії. Про жінок, які шанси завагітніти ставлять вище за власне життя, дивіться далі. Ой, малыш дыша самостоятельно. Это питательный зонд. Учитывая, что малыш у нас малолетний, то питание дают так. Це вже п'ятий день, коли маленька Уляна дихає самостійно. Після народження її два дні підключали до апарату штучної вентиляції легень. Дівчинка народилася з ускладненнями дихальної системи і не добирала кілограми. Дівчинка народилася доношеною, але не зріла, вона маловісна. У мами були супутні проблеми, тому малыш є деякі особливості. Пульс, насичення крові киснем, тиск і температура – ці показники лікарі контролюють кожні 5 хвилин.
Від дівчинки мама Наталя майже не відходить. У жінки вади слуху і супутні патології, через які їй не бажано було народжувати. Та фахівці лікарні Мечникова змогли зберегти життя і матері, і дитині. Їй все подобається. І вона планує йти далі, якщо буде другий дитина рожати тут. В акушерському відділенні Мечникова, кажуть, лікарі народжують і лікуються з найскладнішими діагнозами. Про самостійні пологи взагалі не йдеться. Кожна операція, запевняють спеціалісти, складністю у 5 прийнятих родів. У нас були жінки, які з гострим інфарктом міокарду народжували. Це було термінове дорозродження. Дорозродження шляхом кесарєва розтину. У прошлому році у нас це був бульозний епідермоліз. Жінка дуже унікальна, жінка-метелик. Це теж висвітлювалося в різних каналах. Вона заїхала до нас вже у пологах. Тобто треба було терміново всім зібратись докупи і вирішити, яким саме планом її роди розродити. Нині у Мечникова лікуються близько 20 жінок із вадами. Одна з таких – студентка Марія. У дівчини проблеми з нирками, каже, народжувати страшно, та бажання мати дітей сильніше. Звісно, якась доля страху є, але я знаю, ради чого це робиться. Коли вам кажуть на протяжении багатьох років, що це невозможно, в принципі, і тут раз – і зацепилось, то да, ты ждешь с каждым днем все больше и больше. Если рассказывать о том, что перенесли эти девушки, эти будущие мамы, ну, нельзя тогда и думать о том, что вообще можно рожать. Но они мужественно преодолели не только болезни, а и сам подход к материнству, вот, он был крайне тернистым. Щороку через акушерське відділення Мечникова проходить близько 800 породіль. Кожен другий випадок складний. Сюди направляють жінок із вадами дихання, нирок, серця і скелета. Христина Темченко, Євген Лопатніченко. Деталі. У Дніпрі за тиждень подорожчали олія і хліб. Натомість знизилися ціни на картоплю, яйця, свинину, курятину та цукор. Вартість макаронів, гречки і молока не змінилася. Такі результати моніторингу супермаркетів нашого міста. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Підняття ціни на хліб, хоч і незначительне, і насторожує підняття ціни на рослинне масло, производителем якого Україна є, скажімо так, світовим лідером. Вот это моменты, которые настораживают. Во всем остальном наблюдается ценовая стабильность. Апарати штучної вентиляції легенів можуть стати єдиним шансом на порятунок для людей з ускладненнями коронавірусу. Але для освоєння сучасної медтехніки навіть досвідченому фахівцеві потрібен час. Фонд Ріната Ахметова спільно з Міністерством цифрової трансформації, МОЗ та Асоціацією анестезіологів України створили серіал «COVID-19. Що потрібно знати про роботу апаратів штучної вентиляції легенів? На кого він розрахований? Дивіться далі. Кожен п'ятий госпіталізований з COVID-19 потребує штучної вентиляції легень. Своєчасне підключення до апарату пацієнта в тяжкому стані в рази підвищує шанси на одужання. Якщо вовремя не підключити к апарату ІВЛ, то це сродні тому, що тонущого чоловіка вовремя не витащити на берег. І апарат ІВЛ хорошого рівня дає множество опцій, як можна попитатися частину легких, яка ще жива, спротезувати нормальне легке. Кількість апаратів ШВЛ в лікарнях України, так само, як і в усьому світі, не розрахована на роботу в умовах пандемії. Якісні апарати купити дуже важко, оскільки практично всі країни світу стоять в черзі до брендових виробників за апаратами штучної вентиляції легені. Цей процес закупівлі, він вже розписаний, це черга на 3-6 місяців, залежно від апарату, залежно від виробника. Придбати 200 сучасних апаратів вдалося фонду Ріната Ахметова. Оказалось, що закупити їх сложно, но можно, но доставить намного сложнее, потому что огромная глобальная конкуренция. На один аппарат претендовало 10, может быть, даже больше покупателей, причем на уровне правительств других стран. Тем не менее, мы справились, мы закупили. Але для оволодіння сучасними пристроями навіть досвідченому фахівцеві потрібен час. Тому фонд Ріната Ахметова спільно з Міністерством цифрової трансформації, МОЗ та Асоціації анестезіологів України створили серіал «COVID-19. Що потрібно знати про роботу
роботу апаратів штучної вентиляції легенів. Ми создали і опублікували міні-серіал о том, як работают апарати искусственной вентиляции легких, як для медиків, так і для пацієнтів, тому що важливо, щоб люди розуміли, що з ними відбувається на цих апаратах. Остання з чотирьох серій відеопроєкту для широкого загалу. У ній телеведучий і амбасадор фонду Олег Панюта ставить запитання щодо ШВЛ, які цікавлять звичайну людину, пацієнта. Відповідає досвідчений анестезіолог-реаніматолог. Фонд Ріната Ахметова не лише передає унікальні апарати, які життєво важливі для багатьох пацієнтів, але й розповідає і лікарям, і головне нам, пацієнтам, як ці апарати рятують життя людей. Зараз на різних онлайн-майданчиках серіал переглянули уже понад 180 тисяч разів. Це важливо і розуміти пацієнту, як проходить штучна вентиляція легень, і також розуміння того, що чим вищий клас ШВЛ, тим краще для пацієнта. Серіал доступний на YouTube-каналі, сторінках фонду Ріната Ахметова в соцмережах, а також на порталі «Дія. Цифрова освіта. Мінцифри». Наталія Лоба, Юлія Покідіна, Євген Якунін. Деталі. Метамфетамін, опій, зброя та набої. У Кривому Розі поліція викрила наркокартель. Місцеві виготовляли і продавали через інтернет заборонені речовини в аптеки міста та за кордон. Щомісяця отримували 1,5 мільйона гривень прибутку. Правоохоронці провели 40 обшуків та затримали 10 осіб. Також на території Покровського району та Терновського району міста Кривого Рогу затримано осіб, які займалися збутом наркотичних засобів, яких також затримано. На даний час 6 особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, одній особі – цілодобовий домашній арест. Чотири церкви, фабрики, училище і фортеця. Археологи розкопали перше місто на Дніпрі, яке вважали давно втраченим. На території Самарського острова вченим вдалося знайти залишки колись великого поселення. Історики вважають, що саме звідти почали розбудову сучасного Дніпра. Деталі у нашому наступному сюжеті. Стародавні глечики, скляні кухлі та торгівельні пломби. Археологиня Марія каже, трапляються навіть кахлі з китайськими та японськими орнаментами. Ми знайшли фрагменти кафелю поселення будинку. Можна зрозуміти, як колись жили люди і що змінилося до нашого часу, до як ми модернізувалися. У 18 столітті цю територію називали Катеринослав Кільченський. Місто-фортеця засновано 1700-х, проіснували всього 10 років, кажуть історики. Одну частину затопило, іншу розібрали та перенесли на правий берег. І з часом залишки поселення розграбували. Жили 1767-68, там 10 років по наростаючому йшов. Основне – це 7 років прожив цей город. А потім вони почали розселятися, причому дома розбирали, тобто не бросали, як попало, забирали прямо вазами, перевозили часть Новомосковська, часть Екатеринослав-2. На місці сучасних дачних будинків була фортеця, фабрики з виготовлення свічок та шкіри і навіть училище. Тодішнє поселення налічувало понад 3000 мешканців, кажуть історики. Тут жили українці, греки та вірмени. Та більш ніж два століття учені не мали підтверджень існування цього міста. В наших музеях фактично нема матеріалів з Катеринослава Кільченського. Воно засновувалось дійсно як одне з найбільших міст на території Південної України, тому що було багато кам'яних будівель, їх було навіть більше, ніж потім в Катеринославі II, да, яке на території зараз, де у нас місто Дніпро. Тут було 4 культові споруди. Сюди тут була церква і грецька, і армянська церква, католицький собор тут був. Розкопки триватимуть до 9 липня. Усі знайдені артефакти поповнять колекції дніпровських музеїв. Згодом опублікують книгу, присвячену Катеринославу І. Вероніка Лобанська, Валерій Галушка. Деталі. А після деталей дивіться новини спорту з ведучою Наталією Пономаренко. Наталю, привіт. Про що сьогодні йтиметься? Привіт, Женю. Перемога Дніпра 1 у Києві та тренування батутистів. Про все це за кілька хвилин. Дякую, Наталю. А у нас це всі новини у випуску. Якщо маєте важливу або цікаву інформацію, телефонуйте на гарячу лінію деталей. Також пишіть нам у Viber і Telegram. До зустрічі в ефірі.